Всім привіт! Я Віктор Янцов, гурт Рокаш. Моя дружина Ірина, гурт Анця. Ми зараз покажемо вам, чим ми займаємося на карантині. Займаємося ми дуже корисною справою. Будуємо хату. Пішли. Почав створювати стиль лофт. Все дуже-дуже приємно і нема жодних гострих кутів. Все зроблено по рівню, скажімо так, 100 доларів квадратний метр. Це буде спальня. Зараз я займаюся тим, що стелю підлогу. Плитка у нас особлива. Справа в тому, що це все відходи плиток. Ціна їх бішена. А ми взяли у 4 рази дешевше. Це буде кімната моєї мрії. Я завжди мрію, щоб у мене був вдома рояль. А оскільки рояль нема, то гітара на допомогу. Те, над чим зараз працюємо. Найголовніше – це після роботи себе освіжити.